Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Співробітники Федеральної служби безпеки завербували в місті Київ, столиці України, двох співробітників управління державної охорони в ранзі полковників. І через них планували здійснити замах на вбивство нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, керівника розвідки військової Кирила Буданова і начальника Служби безпеки Малюка. В тому числі планували завербувати співробітників охорони Офісу президента, за допомогою їх захопити президента Зеленського заручника, а потім вбити. Людей, які готували це, полковники УДО, вербували і вели співробітники ФСБ з 2014 року. Можете собі уявити, скільки цей кріт працював поблизу президента України. Що показує ця спланована ФСБ акція? Показує те, що головною метою Федеральної служби безпеки Росії є ліквідація вищого керівництва, політичного і військового керівництва України для того, щоб підняти в Україні хаос, паніку. І, скориставшись тим, здійснити наступ на усіх фронтах з усіх сторін. Себто комбінована акція. В тилу вибухи, в тилу ліквідація вищого політичного військового керівництва і наступ на всіх фронтах. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.